Час новин на 34-му каналі. У студії Ольга Овсієнко. Події п'ятниці в деталях від наших журналістів. Ціна питання – $700. На хабарі затримали заступника військового комісара. Весь дім живить електрикою магазин. У квартирах горить техніка. Під грифом «цілком таємно» президент підписав наказ про невідкладну нейтралізацію загроз державній безпеці. Документ настільки секретний, що заходи, які він передбачає конкретно, відомі лише вузькому колу найвищих посадовців. Секретар РНБО повідомив тільки те, що наказ передбачає посилення обороноздатності країни. І наочно показав, яку техніку модернізують для українських військових. Нові БТРи склали тест, тепер їх відправляють до зони бойових дій. Техніку перевіряють досвідчені військові фахівці. Механік Сергій запевняє, що бронетранспортер солдатів не підведе. З кулемету 50 патронів, із пушки 25 штатних вистрілів. Все працює в штатному режимі, відпрацювали, все нормально. 60 таких БТРів уже на сході, а на київському бронетанковому заводі їх повсякчас модернізують. Тут дослухаються побажань військових з передової, встановлюють зброю з калібром, який ще не забороняли мінськими домовленостями. Тут встановлюємо комплекс вооруження в составі 30-мм пушки, 7,62-мм пулемета, 30-мм гранатомет. І дві направляючі для протитанкового ракетного комплексу. Цехи, де готують до бою бронетехніку, сьогодні відвідує секретар Ради нацбезпеки. Олександр Турчинов каже, що за час активних наступів бойовиків така техніка вкрай потрібна українським військовим. Та кількість обстрілів, які ведуться по нашій території, по нашим позиціям, свідчать про те, що фактично Росія готується зірвати Мінські угоди і готують достатньо серйозний наступ. Турчинов підтвердив, що отримав від президента указ про невідкладну нейтралізацію загроз державній безпеці. Втім, про зміст секретного документа розповів небагато. Цей указ має гриф «таємно», і тому мушу сказати, що він скерований на те, щоб посилити обороноздатність нашої країни, посилити потенціал, який здатний на відповідь агресору. Він пов'язаний з посиленням питань контррозвідувального захисту, боротьби з розвідувально-диверсійними і терористичними групами. У разі збільшення активних наступів секретар РНБО не виключив і запровадження воєнного стану. Анна Лукашук, Анна Карпова, Віктор Білогорцев. Деталі. На Дніпропетровщині затримали заступника військового комісара. Він через спільника вимагав від місцевого мешканця $700. За це підполковник мав посприяти в ухиленні від призову. Затримали комісара Хабарника на гарячому в його машині під час отримання усієї суми. Вони не вмирають, а йдуть на небо. Дніпропетровці вшанували пам'ять загиблих десантників окремої 25-ї бригади. Панахида пройшла на Алеї Небесної Сотні. Хто прийшов згадати героїв, розкаже Анастасія Галкіна. З фотокартками у руці та сльозами на очах дніпропетровці провели в останній рейс своїх захисників. Тетяна обрала найкращий букет для свого сина та передає його не в руки Антону, а кладе на холодну плиту. Її герой загинув рік тому під Шахтарськом, пішов на фронт добровольцем ще у першу хвилю мобілізації. Він, звісно, був для мене все, він, ну, всім для мене був. Завжди, от він найстарший дитина, найголовніший в нас в сім'ї був. На нього можна було положитися во всьому. І так він взагалі завжди по житті був душа компанії. У нього двоє дітей залишилось. Саме для мене, яка от є маленька така от маленька надіжда, що у нього залишилось хоч щось після нього. Я на них дивлюся, я бачу Антона. Майже півсотні імен викарбовано на цих гранітних плитах. Людмила відшукала прізвище свого чоловіка одразу. Жінка теж військовослужбовець. Про страшну новину дізналася від свого командира. Сообщив мені мій командир частини, що Юри більше нет. Утром подзвонив, сказав, що все в нього добре. Через два часи мені сказали, що його більше нет. Залпи гвинтівок та молитви священників були чутні усім перехожим біля Алеї Небесної Сотні. Тут кажуть, герої війни не просто пішли у височинь. Там солдати охороняють вже небесний блокпост. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама
Зі співчуттями Анастасія Галкіна, Андрій Гречников. Деталі. Три ордени за мужність третього ступеня посмертно. В індустріальному районі вручили нагороди родичам загиблих у зоні бойових дій. Олександр Сороковий потрапив під артилерійський обстріл у Іловайську. Євген Чиндяскін загинув у Луганську. Ілля Полянський – у Донецькому аеропорту. Донька останнього розповідає, тато пішов добровольцем. Вмовляння близьких залишитися вдома не подіяли. У зоні бойових дій Ілля знаходився 4 місяці. Його життя забрала куля снайпера. Нагрудним знаком нагородили Євгена Чумака. Чоловік служить у 25-й повітряно-десантній бригаді. Каже, дивом повернувся додому живим. Говорить о том, как жить 2 недели под градами, когда прямой наводкой лупят, или когда под минометным обстрелом сидишь в окопе, и тот уровень веры, наверное, когда ты читаешь молитву «Отче наш», выше этот уровень веры, чем во многих монастырях. Таких людей, как он, довольно-таки мало. Он был очень сдержанный, притом открытый человек, всегда находил общий язык со всеми людьми. Поначалу мы пытались его отговорить, но со временем видно было, что это невозможно. В индустриальном районе мобилизованных было 97 человек, из которых, к большому сожалению, 10 человек ушли из жизни. Повернути дитині зір. 8-річний Стасик Блищик ледь не осліп. Зір хлопчика поступово забирала катаракта. Проте у батьків-переселенців з Луганщини грошей на порятунок сина не було. Хто допоміг? Далі. Далі я не вижу. У таблиці для перевірки гостроти зору лівим оком Стасик бачив максимум 2-й рядок. Хоча до 6 років нарікань на зір у дитини не було. Потом начали замечать, что что-то не то, начал там спотыкаться периодически, то есть, скорее всего, начало падать зрение. Лікарі діагностували катаракту обох очей, помутніння кришталиків. У таких випадках їх замінюють штучними. Праве око прооперували одразу, щойно дізналися діагноз. Довго збирали гроші на наступну операцію, та зробити її не встигли. В їхньому рідному Зимогір'ї Луганської області почалися бойові дії. Своїми там автоматами, пістолетами, пушками, бомбами бросаються. Аж просто вмирають діти. Зір Стасу мали підтримувати спеціальною терапією. Та нестача медикаментів і кваліфікованої лікарської підтримки змусили родину виїхати з дому. Це фото останнє зроблене в рідній оселі Блищиків. Все, в принципі, що у нас було, нажитое, ми, як мій муж говорить, сложили в 4 сумки і уїхали просто з дому. Усі заощадження родина витратила на облаштування в Харкові. Тим часом зір у хлопчика почав швидко слабшати. Потрібна була термінова операція. Якщо зріння впаде, то немає сенсу ставити хрусталик. Обратились в фонд допомоги Рената Ахметова, побачили по телевізору ваш сюжет і вирішили звернутися. Для нас це була велика надія. У гуманітарному штабі Рената Ахметова відреагували миттєво. Он взял на себя обеспечение операции этому ребенку повторной. На второй глазик сумма помощи составляет 13 тысяч гривен. Справа, слева. Першого ж дня після операції Стас побачив аж 7-й рядок у таблиці. А як результат у вас? Класний. Результатом ми довольні. 70% зрення – це достатньо багато. После 20, которые у нас были. Спасибо фонду Рената Ахметова. Спасибо, что помогает всем деткам, не бросает такой сложной жизненной ситуации. Лікарі кажуть, що і така гострота зору не межа. Стас бачитиме ще краще, коли мозок адаптується до нової картинки. Сьогодні на 70%, завтра буде 80%, послезавтра буде 100%. І далі. Тобто тут результат прогнозируємо. Він прогнозируємо одразу заведомо на успіх. За рік роботи гуманітарного штабу допомогу на операції та лікування отримали вже майже 2000 дорослих та дітей Донбасу. Ольга Ластовецька, Володимир Конопля. Деталі. Канікули у Німеччині. 34 малих переселенців та 6 дітей і волонтерів поїхали до Європи. Там їх прийматимуть у Берлінському молодіжному
цирковому таборі. Викладачі навчать хлопців та дівчат жонглювати та їздити на одноколісному велосипеді. З яким настроєм їдуть діти, бачила Левтина Чуприна. Михайло давно мріяв поїхати до Німеччини. 2 роки збирав гроші. А тут такий сюрприз – безкоштовна поїздка до омріяної країни. Хлопчик каже, хотів би побачити різницю у наших культурах. Увіть, як там живуть, як відрізняється Україна від Германії. Проведжає Михайла сестричка та мама. Чувства радісно-волнительні. Радуємося, що виїжджає, бачить щось нове, цікаве, ну, волнуємося за нього, тому що він ще маленький. Ліза з Донецька, дівчина з родиною, вже рік живуть у Дніпропетровську. Каже, не очікувала, що поїде за кордон. Я відпочивала в селі, коли мої батьки приїхали, сказали, що я поїду в Германію. Я обрадувалась. А ця Ліза з Луганська. Каже, поки знає про Німеччину небагато, але налаштована побачити якнайбільше. Мішки такі, є статуетки. Що вони славляться медведями, а так більше нічого. Все хочеться. Ніколи просто не їздила без мами, як би так далеко, а це перший раз. Організували таке свято власним коштом українська діаспора в Німеччині та самі німці. От них поступило пропозиція 40 чоловік, дітей-переселенців, оздоровити в цирковому спортивному лагері, який знаходиться під Берліном. І ми з радістю ухватили за це пропозиція. Найбільшою перешкодою стала відсутність у дітей закордонних паспортів. Та цю проблему вирішили всього за 3 дні. І тепер до 1 вересня діти-переселенці відпочиватимуть та навчатимуться цирковим трюкам. Після приїзду малеча обіцяє поділитися своїми враженнями та фотографіями. Олексій Чуприна, Віталій Правдюк. Деталі. Децентралізація в дії. Дніпропетровщина попереду. 10 територіальних громад вже офіційно існують у регіоні. За це на сесії обласної ради проголосували депутати. Затвердили і перспективний план формування громад. Кажуть, створюються нові об'єднання виключно з волі їхніх мешканців. Вони матимуть значні преференції як в економіці, так і у соціальній сфері. Вибори голів новостворених громад пройдуть вже 25 жовтня. Двери по этой работе открыты будут полностью, полностью. Но преференции к объединенным громадам будет больше. На подписи премьер-министра Украины фонд регионального развития по Днепропетровской области. Это 183 миллиона гривен, о которых мы говорили, что мы пустим их на объединенные территориальные громады. Сколько налогов они соберут, вот они будут тратить это на свои территории. Прийняли обласні депутати звернення до президента, прем'єра та голови Верховної Ради. У ньому йдеться про прийняття закону щодо місцевих референдумів. Обранці вважають, так громадам буде простіше вирішувати питання. Електричний колапс у 5-поверховому будинку на вулиці Софії Ковалевської. Через продуктовий магазин, що на 1-му поверсі, у жителів постійні перепади напруги. Люди переконані, торговці крадуть у них електроенергію. Як наслідок, їхня техніка виходить із ладу. Хто цупить світло? Розбиралась Анастасія Галкіна. Глючит комп'ютер, постійно включається, виключається. У мене згоріла мікроволновка. Холодильник барахлить, там, стучить. Там. Ну, я його виключаю, тому що може взорветься, я не знаю. Різкі перепади напруги є тому виною, розповідають мешканці будинку на вулиці Софії Ковалевської. Цифри на вимірювачі щосекунди змінюються. Через це, розповідає Сергій, користуватися технікою небезпечно. Заради експерименту вмикає кондиціонер. Конденсатор я включив, вже 167 вольт. То есть он сейчас поработает, он сейчас может подгорать обмотка. Либо он сейчас сам выключится, короче, либо я его выключаю, потому что я понимаю, что это не вариант. А от у Ніни Іванівни через низьку напругу телевізор то сам вмикається, то вимикається. Смотри, зараз буде тебе 170, і 160, і 150, і 8, і 7. Що хочеш буде? А норма яка? Ну, 220 норма. Перебої у електросистемі, впевнені мешканці, влаштували власники продуктового магазину, що на 1-му поверсі. Кравниця, не маючи свого, приєдналася до електрощита житлового будинку. 15 холодильників тут працюють на повну потужність. Мій магазин, вірніше наш магазин, абсолютно не має такого рішення. У мене працює кондиціонер і один холодильник. У мене кофеапарат навіть не спрацює. Ось цілий кабель, який заходить в під'їзд і через під'їзд йде в магазин. Ось він пішов наверх.
І от смотрите, як він йде. Розставити крапки над «і» взялися у «Дніпрообленерго». Телефоном розповідають, магазин не винуватий у перепадах. До електрощита житлового будинку вони підключені законом. А скаче напруга у людей через ремонтні роботи електриків на сусідній вулиці. Магазин абсолютно ні при чому. Документи у них в нормі. Технічні умови раніше їм видавав КПЖРП індустріального району, згідно тої договірної мощності, яка була закріплена за індустріальним районом. Вони мають дві точки учету – 4 кВт і 4,5 кВт. Тим часом юристи про всяк випадок радять мешканцям проблемного будинку звернутися до незалежних експертних служб. В даному випадку цілесообразно провести, мабуть, незалежну експертизу. Вот, пригласить експерта в області електроенергетики, які проведуть заміри зі своєї сторони і предоставлять дані. Офіційну експертизу. Така експертиза платна. Профінансувати її мають самі жителі. Анастасія Галкіна, Гаррі Вагнер, Олександр Лаур. Деталі. Чотири з половиною тисячі кілометрів за два тижні. Перший український благодійний автопробіг прибув на Дніпропетровщину. 17 міст поділилися із недоленими дітьми найнеобхіднішим. Фінішує акція у нашому регіоні. Звідки привезли допомогу мандрівники, дізнавалася Анастасія Калуцька. Так, на Полтавщині стартувала благодійна акція. Група небайдужих вже відвідала 15 дитячих будинків по всій країні. Бажаючі могли долучитися до пробігу та передати дітям гостинці. Доїхали вони і до Дніпропетровщини. У нас просили, нам необхідні памперси, продукти питання, какие-то абсолютно необходимые в конкретный момент вещи. А так, собственно, и появился этот маршрут. В'ячеслав, організатор пробігу, розповідає, ідея виникла раптово. Хотілося об'єднати людей, які живуть у різних куточках країни. Стартувати акції допомогли підприємці, але грошей до рук вони не беруть, говорить В'ячеслав. Допомогу приймають лише товарами. У нас є общий список, і ребята, допустимо, з Ужгорода можуть приспокійно зібрати речі для Харкова. Харків може зібрати для Львова. Перед тим, як віддати посилку, добрачинці оглядають умови закладу та спілкуються з дітьми, аби на власні очі побачити, чого насправді потребує малеча. Але у Дніпропетровську акцію не чекали. Виявилось, що діти та вихователі зараз на відпочинку. Окрім технічного персоналу, у закладі більше нікого не було. Тому благодійники пообіцяли повернутись. Ви можете дітям роздати без нас, а ми приїдемо і довеземо те, що було у вас по списку ще. На Дніпропетровщину гостинець передали з різних регіонів. Друга частина посилки через два тижні приїде із Комсомольську. Дніпропетровськ – 16-те місто, що приєдналось до автопробігу. Фінальна точка – Кривий Ріг. І хоч до кінця автопробігу машин трохи поменшало, обіцяні подарунки сюди все ж привезли. До Криворізького дитбудинку прибули спеціальні товари. Тут виховуються дітки з різними вадами, тому до списку включили гімнастичні мати та м'ячі для реабілітаційних процедур. Візит дарителей для нас був, в общем-то, неожиданий. Ми не знали і думали, що це все буде не дуже скоро. Паралельно з акцією добрачинці знімають документальний фільм, в якому висвітлюють стан дитячих будинків країни. Все, що назбирали за два тижні мандрівок, обіцяють врахувати у новій акції допомоги дітям. Анастасія Калуцька, Тетяна Полякова, Олександр Лаур. Деталі. Цієї неділі малюватимуть портрет ідеального міського голови. Деталі підсумки у рубриці «Народна студія» обиратимуть народного мера. Запрошуємо всіх прийти до будівлі міськради 16 серпня о 18 годині. Намалюємо разом портрет мера біля мерії. І у нас це всі деталі. Я дякую, що з нами, і прощаюсь. Бережіть себе, бережіть своїх коханих і, головне, бережіть мир у своїй країні. Дніпропетровське метро – найкоротше у Європі. Лишень одна гілка, 6 станцій. Тривалість проїзду – 15 хвилин. Його будівництво почалось у 1982 році, а відкрити перші 6 станцій від Комунарівської до Вокзальної вдалося лише у 1995-му. Після цього Дніпропетровський метробуд простояв 15 років. У 2010 році під керівництвом Олександра Вілкула будівництво відновили. Тоді з держбюджету вдалося вибити кошти – 250 мільйонів.
гривень. Александр Вилкул провел масштабные переговоры с зарубежными инвесторами, которые заинтересовались проектом. Проект предусматривал достройку к 6 имеющимся станциям еще 3. В 2012 году Европейский банк одобрил проект и предоставил кредит на 304 миллиона евро под уникальный совершенно процент. Это было 1,5%. На початку 2013 року був проведений перший етап тендеру – відбір претендентів. Пройшли 16 компаній з 10 країн світу – Італії, Португалії, Австрії, Чехії, Південної Кореї і країн СНД. Наступний етап – вибір переможця – мав бути проведений на початку 2014 року, але процес зупинився. Повинні об'явити тендер, але тендер не проводиться от уже 2 роки. Ситуація виглядає странно, але якщо прислухатися к непосредственним учасникам событий, то от є, допустим, конфиденциальная информация от одного из участников тендера. По его словам, все упирается в то, что требуют откат от участников. Один из бывших руководителей Дмитровской областной государственной администрации требует откат в размере 10%. Поэтому, естественно, что на такие условия ніхто не хоче йти, тому тендер не проводиться, тому метро знову не створюється. Як результат, не були й завершені процедури передачі метро з державної в комунальну власність міста, що є вимогою ЄБРР. Проєктну документацію не передали в Кабмін. Внаслідок цього, найімовірніше, потрібно буде змінювати вже застарілу техдокументацію, все перераховувати і переробляти. На це може піти ще один рік. Невикористаний кредит від Євробанків – це до того ж і колосальні витрати для міського бюджету. Я, конечно же, возмущен, как уничтожается разработанный нами проект достройки метро, под который мы уже взяли финансирование под госгарантии из ведущих европейских банков. С 2014 года с самого начала вообще ничего не делается, только город платит 2700 евро каждый день процентов. Хотя метро должно было уже строиться, город должен развиваться. И после того, как был бы погашен кредит, это под госгарантией, город перестал платить процент. Ну ничего, через несколько месяцев мы возобновим этот проект. Близько 400 дітей, переселенців і тих, чиї батьки загинули у воєнному конфлікті на Донбасі, пройшли за рік реабілітацію у лісовій заставі. Зараз там 120 малих. Вони малюють, грають у футбол, ходять у походи, намагаються забути про війну і почати жити заново. Допомагають їм в цьому вихователі та психологи. Працюють вони на волонтерських засадах, тому будь-яка допомога табору доречна і потрібна. Опозиційний блок опікується закладом від першого дня його роботи. У нас давня зв'язок с коллективом, который организовал этот лагерь. Я им искренне очень благодарен, поскольку вот люди делают от души, и приятно таким людям помогать. А то, что они делают величайшее дело, когда собрали детей, пострадавших от войны, переселенцев, детей, у которых родители в АТО, и вот здесь у них такая доброжелательная, хорошая атмосфера, это, безусловно, величайшее благо, и я им до земли кланяюсь за их такой подвижнический труд. Юні переселенці не тільки активно проводять час разом. Після реабілітації самі стають волонтерами, щоб допомогти таким же дітям. Всі вони мріють про одне – мир в Україні. Здражали губи у старушки. Сльози потекли з бідних глаз. Що ж ти думала, подружка? Окончательно добити Донбас. Саме страждаюча частина людей в будь-якому конфлікті – це завжди діти. Тому їм треба в першу чергу допомагати. Ми це робимо. Фестиваль дитячого футболу 2015 пройшов на базі сучасного спорткомплексу у селі Чкалово. Більше сотні учасників, 6 секцій. На маленьких спортсменів чекали мозковий штурм, естафети, куточок здоров'я. Діти практикували тактику ведення м'яча та як давати відсіч суперникам. Таким чином Українське об'єднання патріотів «УКРОП» популяризує здоровий спосіб життя та відкриває спортивні таланти. Мені сподобалося те, як ми на станції набивали м'яч. А ще мені подобалося, як ми обводили фішки. Мені подобалося ще оздоровлення від
відповідати на питання. Суддя дає фінальний свисток. Час підводити підсумки. Перше місце у команди із села Кам'янське. Срібло розділили між собою колективи з Томаківки та Південного. Чемпіони переводять дух та радіють результатам. Для побіди головне – це цільна команда і воля к побіді. Переможці кажуть, половина їхнього успіху – щирі вболівальники. На високому рівні все дуже добре, діти довольні, і ми всі довольні, і ми взагалі всі активні. Ну, взагалі, дуже добре. Спорт – це здоров'я. Втомлені та задоволені маленькі спортсмени поласували смачненьким та отримали омріяні подарунки на стіні календарі з легендарним футбольним клубом «Дніпро». Ми хочемо якомога більше дітей, щоб цікавились футболом, щоб любили футбол, щоб грали у кожному дворі у футбол. Тому саме наша організація і займається цим заходом. Ми вважаємо, що такі заходи необхідні проводитись якомога частіше, раз на тиждень або раз на місяць хоча б. Тому ми закликаємо єднатися усіх футболістів у одну велику українську сім'ю. Організатори фестивалю кажуть, гра сприяє і фізичному розвитку, і формуванню правильних цінностей у покоління, що зростає. У Кропівці обіцяють, футбольні зустрічі стануть традицією. Возникают вопросы о мобильной связи, я звоню своему оператору. Что происходит по ту сторону номера 466 и каково это работать в колл-центре, я сегодня и узнаю. Когда мы звоним в колл-центр, мы попадаем в IVR – голосовое информационное меню. Я думаю, с ним знаком практически каждый. Справочная служба «Киевстар» работает круглосуточно. На самый любимый абонентами номер 466 поступает 9 миллионов звонков в месяц. Кстати, совсем недавно телеком-оператор запустил еще один специальный номер. В критических ситуациях, когда утерян телефон или вышла из строя сим-карта, вы можете позвонить на 0800 300 466 бесплатно из городских телефонов, а также с номеров других мобильных сетей. Надо заметить, что IVR, хотя и автоматическая, однако совсем неравнодушная система. Он помнит и всегда узнает своих абонентов, обращается по имени, использует выбранный ранее язык, учитывает время суток, состояние номера и счета. Также компания развивает новые форматы взаимодействия с клиентами. Одним из таковых является онлайн-помощник для тех активных интернет-пользователей, которые предпочитают писать, а не звонить. В онлайн-чате «Киевстар» время ожидания соединения с оператором составляет всего 7 секунд. При этом один оператор одновременно общается сразу с несколькими абонентами. Получить консультацию клиенты также могут на официальных страничках «Киевстар» в соцсетях. В роли эксперта колл-центра сегодня побывала и я. Доброго дня, меня зовут Татьяна, я вас слушаю. Один эксперт за свою смену в среднем отвечает на 125 звонков. Вы только представьте. Каждый разговор длится в среднем 2 минуты. В последнее время много вопросов связаны со скоростным мобильным интернетом. Самые распространенные вопросы по поводу 3G. Вопросы следующие. Первый вопрос. Есть ли покрытие 3G в моем населенном пункте? Мы предоставляем консультацию в телефонном режиме, а также рекомендуем смотреть эту информацию на нашем официальном сайте. Второй вопрос. Как включить 3G в телефоне? Мы рекомендуем зайти в настройки телефона, настройки мобильной сети и включить режим 3G. И третий вопрос. Какие тарифы, какая стоимость 3G? Действительно, вопрос стоимости волнует всех. Именно этому мы посвятим наш следующий сюжет, в котором мой рабочий день пройдет в центре обслуживания «Киевстар». Я звоню своему оператору. Каково это? Крутится. Просто стор. Спасибо, да, обращайтесь. Отработала.